Перемогти, то показати себе там, це кльово. Да, я погоджуюсь. Ми подумаємо над цим. Якщо наші фани нас підштовхнуть, тоді ми... Давайте ми підштовхнемо, хочете? Ми вже відпустили ваш трек в ефір, зробили це ексклюзивно, і нам кайфово, щоб з вами, з талантливими ребятами, знайомились. Це і є наша ціль сьогодні. Джефрі, яка твоя любима фраза на українському? My favorite phrase? Какая звучит тебе красивее всего? И новини. Мелодія FM. Рівно 10 в Україні, у студії Дмитро Степовий. Доброго ранку. Розпочну з... I drank too much last night, God fails to pay. My head just feels in pain. I missed the bus and there'll be hell today. I'm late for work again. Even if I'm there, they'll all imply that I might not last a day. And then you call me, Rimble Sand. Good things, good things, good things. Soon I'll be going all night long.
плюс 28 опадів також не буде. У столиці 23 градуси тепла і сухо. Я за ним піду, хоч на край землі. Я за ним Ага, блядь. Вот такой вот дебил.